Слава Богу! Бог дарував нам другий раз цей день бути в домі молитви. Це велика милість Божа. Я перед молитвою читаю 94-й псалом, перші вірші, такі слова. «Прийдіть, воспоєм Господу, воскликнем твердыня спасения нашего, предстанем лицу Его со словословием, в песнях воскликнем Ему, ибо Господь есть Бог великий, и Царь великий над всеми богами. В Его руке глубины земли и вершины гор Его же. Его море, и Он создал его, и сушу образовали руки Его. Придите, поклонимся и припадем, преклоним колени пред лицом Господа, Творца нашего, ибо Он есть Бог наш, и мы народ, паствы Его, и овцы руки Его». Брати і сестри, перед таким Богом, в якого в руці глибини землі і вершини гор, і море, і сушу образували, і руки Його. Він є наш Спаситель, Він є наш Творець, Він є наш пастир. Перед таким Богом стоїть склонити свої голови і прославити Його за те, що по цей день Його рука наді мною, над тобою була простерта. І ми бачили цю милість. Давайте ми в цей час прославимо нашого Бога і попросимо Божого благословення, молимось. Добрий наш Господь, ми перед Твоїм святим лицем у домі молитви стоїмо. О, Господи, ми дякуємо Тебе, ми славимо ім'я Твоє святе, воно є чудне, воно є могутнє і славне. Алілуя, алілуя! Хвала Тобі, Боже, за те, що Ти проміння з нами, що Ти не залишав. До цього часу ми бачили Твою руку в житті нашому. Вона була охороняючою, благословляючою, простерт над нами. Слава Тобі, Боже, благословенно ім'я Твоє, нехай буде в кожному серці. І це служіння благослови. Від початку і до кінця будемо, нехай Дух Святий управить цим служінням. Нехай ця жертва надзвичайно буде приємна для слави ім'я Твого Святого. Нехай буде і ця слава буде Тобою прийнята у престола милості. Тобі слава, Тобі хвала, честь і подяка Тобі. Дорогий наш Господь, по милості Твоїй, маючи такий добрий час, де ми можемо знову стояти в домі молити при лицем Твоїм, ми Тебе щиро дякуємо. Скільки є тих, які мають бажання, але не мають можливості такої, як маємо ми сьогодні. Вони, можливо, вдома, в лікарнях. Вони, може, тільки спогадами можуть згадати оті моменти, коли вони мали в своєму житті такі хвилини єднання друг з другом і з Тобою. Ми в цей час Тебе щиро дякуємо, що Ти продовжив дні благополуччя, що Ти, Боже, подарував нам життя, здоров'я дарував нам і дав нам можливості в здоров'ю, благополуччі бути разом на цьому місці. О, нехай це буде слава приємна Тобі в цей час надвечірні. Нехай буде мій із наших уст і сердець полється пісня слави Тому, який є сильний. Цар над царями, Бог над богами. Слава Тобі! Слава Тобі, що Ти є наш Відкупитель, що Ти нас знайшов і поставив наші ноги на дорогу життя. І до цього часу нас ведеш. Благослови це служіння. Від початку до кінця нехай Дух Святий управить в цьому служінні, нехай діє благодать Твоя, вся слава Тобі, честь і хвала Тобі, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Перед початком всі разом за своїм псалом. Боже вічний, Ти прийди і услиш мене. Взываю к Тебе, скорбя, веру в сердце храня. Струну заскуне, прокуманки сердца в людей, и сокрылась любовь Твоя среди тревожных ночей. Огне,
краси душе, повертая в обрат. Если ты сейчас не явишь любви своей, ни борьбы не снести такой, святой ледяни, жду тебя я, мой спаситель Иисус Христос. Наш Господь достойний слави. Слава Богу. Слава нашому Господу. Будемо читати деякі місця священного писання. Будемо роздумувати над ними. Перше місце, яке я буду читати, це буде Ефесянам 5 розділ і 10 вірш. Допевняйтесь, що приємне для нашого Господа. Російський переклад звучить так. Іспитуйте, що благоугодно Богу. Браті і сестри, коли сказали про те, що якусь неділю маєш проповідувати, це пройшло, певно, 3 неділі тому назад, і щось оце слово «допевняйтесь, що приємне для Господа», воно мене турбує. Я хожу день, думаю над тим, допевняйтеся, що приємне для нашого Господа. Ну, чомусь так написано. Допевняйтесь або іспитуйте, що благоугодно Господу, що благоугодно Богу. Браття мої сестри, чи ми думали, коли ми щось робимо, чи ми в чомусь поступаємо, чи ми приймаємо якесь рішення, чи ми якраз думали про це? Допевняйтесь, чи це приємно нашому Господу? Я думаю, що діти Господні, які покаялись, які повірили в Ісуса Христа, які прийняли спасіння в свою середину, не один раз поступають так, думають так. Навіть навиком вже мають те відрізняти зле від доброго. Що мені приємно, що неприємно. Тобто, що приємно для мого Господа, а що неприємно. Але є моменти, коли іноді якась сумніви такі закрадаються, бо людина десь оступається і не часто думає, допевняйте, що приємно. А чи це приємно для мого Господа? От я роблю те чи інше, але чи це приємно для мого Господа? Чи я іспитую, чи це благоугодно для Бога? Чи це не благоугодно для Бога? Давайте проглянемо деякі моменти. Проглянемо біблійні моменти, або те, що говорить апостол Павло до Ефесян, що приємно для нашого Господа, а що неприємно. Деякі моменти, можливо, нашого життя проглянемо. Дивіться, давайте читаємо 11-й вірш того самого послання. Допевняйте, що приємно для Господа, 10-й вірш і 11-й. І не беріть участі в неплідних ділах темряви, а й краще докоряйте.
і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще докоряйте. Бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світлом докарається, стає явним, бо все, що явне, то світло. Через це й говорить: сплячий вставай, і воскресний з мертвих, і Христос освітлить тебе. Отож, уважайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні, бо лукаві. Браття мої сестри, ось таке місце священного писання. Я недавно, 18-й вірш написано ось тут так. І не впивайтесь вином, в якому розпуст, але краще наповнюйтесь духом. Я на роботі зустрів недавно молодих хлопців, мексиканців, які працюють на будівництві. Вони дивляться на мене і кажуть: чи ти взагалі вживаєш, чи ти п'єш? Я кажу: що п'ю? Якщо воду, так. А алкоголю я не вживаю. І каже: ти ніколи алкоголю не вживав? Кажу: не вживаю. А чому так? Я йому кажу: а там написано. Знаєте, сьогодні молодь, не треба Біблію носить, має досить телефон, відкриває, знаходить, і це місце читає. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. О, каже, то те так Біблія говорить, це не просто хтось придумав. Браті мої сестри, слово Господнє так говорить. Інше місце каже про те, що отож уважайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, але як мудрі, допевнюючись те, чи приємно нашому Господу, от нашому житті. Я приїхав якогось року на Україну, зустрічає мене мій племінник, він мав мене там де до чого підвезти якийсь відстань, забрати там з автобусної зупинки, довезти до села. Купив перед тим якраз машину, непогана машина, гарний Мерседес, навиків в його вождіння немає, там, може, пару днів або пару неділь, як поїздив. І я йому кажу: Юлік, файну машину маєш. Певно, заробляв, тяжко заробляв. Але, кажу, вона має таку, там крепкий мотор. І так, знаєш, відчувай, як ти тиснеш на ту педаль. А ні, дядько, все буде нормально. Проходить 2 неділі. Після того, і мені кажуть про те, що Юлік наш розбився. Та не тільки він, а таких, як він, 4. У машині були молоді хлопці, їхали, спішили. А Слово Боже каже, дивіться, до Тита, 2 розділ, 6 вірш. Так само благай юнаків, щоб були помірковані. Слово Боже каже, так само благай юнаків, щоб були помірковані. Наші хлопці, наші дівчата, молоді, час від часу чуєш, що якісь стаються трагедії, старшими стаються. Але багато стається проблем із нашими молодими. А Слово Боже каже про те, щоб... Тож благай, браття мої сестри, для мене Слово говорить так, як апостол Павло писав до Тита. Він каже, благай юнаків, щоб були помірковані. В чому? Браття мої сестри, допевняйте, що приємно для нашого Господа. Коли я сів за кермо, це стосується в основному молодих людей, хоча і старших також. Як я там відчуваю? Їдучи по дорогах Америки, там по Україні, зустрічаєш, дивишся, так резво, десь так, щось там, ніякої там впевненості нічого нема, просто пролетів. Так, проїжджаєш, десь там якась пробка, ти проїжджаєш, дивишся, наші їдуть. Наші слав'яни, можливо, українці, можливо, росіяни, можливо, виходці з Радянського Союзу. А Слово Боже каже, допевняйся, молодь дорога, допевняйтесь, чи це приємно для нашого Господа. От ми робимо те чи інше, ми поступаємо так чи інакше, але чи це є приємне для нашого Господа? В моєму житті я хочу щось робити, я думаю, щось поступити, приймаю якесь рішення, на перший план поставити. А чи це приємно для нашого Господа? І тоді стане все на свої місця. Знаєте, проїжджаючи, ми проживаємо в Рівному. Час від часу я проїжджаю туди, як на Клевені виїжджать. У нас є костіл, польський костіл. І там на дверях або на стіні цього костілу є такий лозунг або таке гасло. Постав Бога на перше місце в своєму житті.
Я не один раз приїжджаю і думаю, файний текст написано, постав Бога на перше місце в своєму житті. Браття мої сестри. І тоді оце питання допевнятися, чи це приємно нашому Господу, стане само собою зрозуміле. Якщо Бог на першому місці в нашому житті, то все інше вирівнюється. Пам'ятаєте один такий момент, коли юнак приходить до Ісуса Христа і каже, як мені досягти вічного життя? А Христос йому каже, як тебе справи з заповідями? Як то вони в тебе там? А він каже, я їх виконав всі, від самого дитинства. Браття мої сестри, коли самого оці заповіді Господні живуть в моїй середині, то вони ведуть мене до благословіння, ведуть до побожного життя, до чистоти євангельської. І тоді стає зрозумілим питання допевнятися, що приємне для нашого Господа. Повертаюсь до того самого послання. Чому? Дивіться, ще один момент такий. Сьогодні дуже багато проповідей таких, я часом називаю, або хтось називає соціальне Євангеліє. Що це таке соціальне Євангеліє? Це як жить людині. Христос проповідував перше, що коли прийшов Ісус Христос, його проповідь починалася «Покайтесь і віруйте в Євангелії». Час пройшов 2000 років, і багато людей покаялися. Але сьогодні чомусь звучить слова так, як жить покаяному чоловіку. Сьогодні ми молимося про те, щоб Бог зберіг сім'ю. В ранішньому зібранні було щось не складається в сім'ї, браття мої сестри. Віруючі людини не складається в сім'ї. Цікаво. Допевняюся, чи це приємно. Ми одного разу розвели таку бесіду з одною сім'єю. І жінка каже, я рішила кинути свого чоловіка. І це не протирічить Біблії. Мені аж цікаво стало. Кажу, де ти таке місце знайшла? Вона знаходить, відкриває місце. Кажу, вище візьми на декілька віршів. І замовкають уста. Тому що якщо взяти один текст десь там, щось знайти, то воно вирвано з контексту і просто приподнесено. Сьогодні багато таких речей є. Браття мої сестри, ми маємо допевнятися, що приємне для нашого Господа. Дивіться, я візьму просто три вірші із послання, навіть чотири я візьму. Дивіться, 22-й вірш 5-го розділу. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву, віддав за неї себе. Далі, чому так? Бо ми члени тіла його і від костей його. Тобто ми не свої, браття мої сестри. Боже Слово вчить нас, як ми маємо жити. Що приємно для нашого Господа, що неприємно. Я, певно, вже говорив про один момент. Ми провели одну євангелізацію. Там мене на роботі, ще будучи на Україні, і роздали всім Біблії Євангелії. Це була субота, або перед якимись вихідними, перед 8 березня було. Група співала, проповідували, роздали кому Біблію, кому Євангелію. В понеділок, приходячи на роботу, мене закликає начальник відділу кадрів і каже мені, Ваня, ти мені от скажи, як вони знали обо мені? Я не зрозумів, про що мова йде. Кажу, а як це так? Що вони знали? Писали Біблію. Як вони знали обо мені? Пряма відповідь, тому що Бог знає серце людське, що воно лукаве, воно невигойне, воно, знаєте, таке здібне більше до зла, аніж до добра. І тому, кажу, Біблія так і пише. А вона каже, я от відкриваю страницю за страницею, вони всі говорять обо мені. Говорять про те, що покаятися потрібно. Говорять про те, що навести порядок потрібно. Найти, що приємне для нашому Господу в цьому житті. Воно є приємне для Нього. Для мене, можливо, деякі речі приємні. А чи приємно для нашого Господа? Дивлюся іноді, батьки, не роздумуючи над тим, купляє якийсь одяг
для наших дітей. Знаєте, дуже, дуже мало одягу, ну, такого дитячого. Я заходжу часом в магазин, дивлюся, який там, хоча він не зовсім мене цікавить, хіба що для внуки якийсь подарок везеш, щоб купити щось. І знаєте, щось там, що там написано? Про що там говориться? Тенденція така, дивлюся, хлопчики такі, знаєте, підстрижені під якийсь такий цікавий стиль. А я собі думаю, а при чому тут це? Ну, той англійська письменниця написала про, як він там називається, вилетіло з голови, забув. Але чомусь так, наші віруючі, браті і сестри, це не з вулиці люди. А це наші, наші брати, наші сестри. Думають, що це дуже приємно, дуже це модно, це популярно на сьогоднішній день. Моя дитина не має відрізнятися чимось іншим або від інших людей. Ні, браття мої і сестри, ми маємо відрізнятися від інших людей. Наші діти мають відрізнятися від інших дітей. Не просто якимись негативними повадками відрізняються, а хорошими. Щоб давали світло, давали Слово Боже, каже, ви письмо Христове, ви світло. Браття мої і сестри, отже, будьте наслідувачами, 5 розділ, 1 вірш, отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Господь гряде наш. Ми іноді думаємо, не знаємо, коли ми іноді думаємо, іноді кажемо про те, що скоро. Можливо, хтось думає, о, ще не скоро, ще не ті події не відбулися, ті події не відбулися. Але Господь може покликати мене сьогодні. І кожного із нас. Незалежно, скільки ми маємо вікові. Чи то 20, чи то 30. Але в нашому житті, чи ми допевняємося, поступаючи те чи інше, чи це приємне для нашого Господа. Нехай всіх нас Господь ясно благословить. Думать, жить. Читать Слово Господнє, якщо воно каже, ти, Іван, тут недобре, от в твоєму поведінці, в твоєму поступі те, що ти робиш, воно не відповідає Господньому вченню. А я допомняюсь, а справді так. Адже Слово Господнє, це так, як той ватерпас, або отвес, або що там ще. Левел, як ми кажемо тут. Слово Господнє. Ми можемо іноді бути так. Але Слово Господнє нас наставляє і хоче, щоб ми були наслідувачами Господніми. Хай нас Господь рясно всіх благословить допевнятися, що приємно для нашого Господа, а що неприємно. Давайте схилимо, браті і сестри, коліна, подякуємо Господу і попросимо благословення на це зібрання. Амінь. Господи Боже, величаю тебе і славословлю тебе, цар Господь. Слава тобі, Господи, за милосердя твоє, Господи. Слава тобі за те, що ти знайшов нас, Господь. Наш розум освітив, Господь. Дам нам пізнати тебе як особисто нашого Спасителя. Як правду, як життя, Господь. Бога святий. Дякую тобі за те, що ти любиш нас, Господи. Дякую тобі за те, що ти благословляєш нас, Господь. Ти все даєш, Господи, в нашому житті, Господь. Благоденствие посилаєш, Господи. Мир і спокій даєш, Господи. Певне здоров'я даєш, Господи. Я дякую тобі за це. Я величаю і славословлю тебе, Господь. Сьогоднішній в ранковому часі, Господь, ми чули слово твоє. Господи, Боже наш, яке Господь наставляло нас, Господь. Яке наставляє нас, Господь, і кожен раз, коли ми приходимо в Дім Божий, ми чуємо Слово Твоє, Господь. І я дякую Тобі за те, що звучить Твоє Слово. Господи, сильне, могутнє Слово Твоє, Боже наш святий, яке, Господи, яке веде, Господь, до благословення. Боже наш, хвала Тобі нехай буде, честь, подяка, поклоніння Тобі, Боже наш. Настав нас, Господи, і дай нам бути, Господи, добрими учнями, Господь. Які чують Слово Твоє, які чують голос Твій, Господь, за іншим голосом не йдуть, Бог на святий. Алелуя Тобі, Ісус, алелуя Тобі, Господь. Благослови, Господь. Це зібрання нехай буде для слави Твоєї, Боже наш.
Благослови моїх братів, які будуть говорити після мене. Боже наш, благослови, Господь. Нехай цілий, Господи, це всеслужіння, Господь. Вся ця програма, яка сьогодні буде, Господь, під помазанням Твоїм, під, Господь, під натненням Духа Святого, Бог на святий. Алілуя Тобі! Алілуя Тобі, Господь! І нехай, Господи, ми прославляємо і величаємо Твоє святе ім'я, Господь. Говори до нас, Господи, в сьогоднішній вечірній час. Говори, Господь, Отче Небесний, благослови насліддя Твоє, церкву Твою, Господи. Боже наш, в всіх моментах життя, Господь, благослови кожного мого брата і кожну мою сестру. В ім'я Ісуса Христа. Нехай милість Твоя буде над народом Твоїм, Господь. Нехай будемо здібні, Господь, відрізняти, Господь, те, що до вподоби Тобі, а те, що не до вподоби Тобі, Господь. Навчити нас цьому, Боже наш, Господи, і напротязі цього зібрання говори до нас, Господь. І нехай ім'я Твоє буде прославлене в цьому служінні і в нашому житті. Тобі слава, наш Бог. Амінь. Слава і благодарність нашому Господу, дорогі мої присутні, браття і сестри, за цей вечірній час, який ми маємо. Бог нам дав змогу бути в служінні перед лицем Божим. І ми дякуємо нашого Господа за всі його милості і благодійство, яке він нам дарує і посилає. Сьогодні у ранковий час ми пережили Боже благословення. Бог благословив нас, браття і сестри, Бог послав слово. Особливо останній брат, який проповідав, він виложив дуже добру думку, оставив нам добре слово. Від Господа це було, браття і сестри. Було видно, що Бог йому дав це слово. І ми сьогодні маємо над чим роздумувати в нашому житті, маємо що зважувати в нашому житті, щоб життя наше було відповідно слово Господнього, щоб воно було так, як цього требує нам наш Господь. Взагалі, це моя думка. Браття можуть мати другу думку. Взагалі, я схильний до того, щоб такі проповіді
Можна на одну проповідь навіть менше мати, але щоб якийсь брат, який має слово і хорошу думку, став не в кінці і казав, вже не вистачає часу на другий раз. А щоб він посередині став і сказав хорошу думку, хороше слово від Господа сказав для всіх нас. Що можна сказати за 10-15 хвилин? Хіба що добре привітання. І тільки всього. А коли ми маємо слово від Господа, брат получає, і він виложує це для народу, то ми маємо духовну пищу, якою ми можемо кормитися цілий тиждень. Можливо, навіть годами згадувати це слово. Я спілкуюся багато із молодшими людьми, і в мене є молоді, які живуть і приходять часто до нас зі своїми дітьми, і ми розсуждаємо, і вони схильні до всі, взагалі всі, з ким я не говорю, всі молоді люди схильні до того, щоб отримати в служенні слово, яке могло б розкласти любу думку, яку той, хто говорить, висловлює, щоб він міг її розкласти так, щоб вона запам'яталася. Ну, каже, якщо 10-15 минут кожен проповідник один за другим встає і говорить, трудно навіть в кінці зібрання або на другий день зібрати все докупи і хто що говорив. А коли якесь вчення, на жаль, на превеликий жаль, в нашій церкві мало цього є, щоб викладалося якесь вчення, тому що, каже, Слово Боже ми читаємо і вдома, і знаємо це. І проповідник читає, ми знаємо, що він читає. Ми його читали вдома, чи тиждень назад, чи місяць назад. Але ж якби, каже, на те слово, де викладалася якась думка, то це було б набагато краще. Я згідний з цим, браті і сестри. І згідний з тим, що кожний, хто стає тут на цьому місці, однією стороною людей буде оправданий, і його слово буде сприйматися і схвалюватися людьми, і буде прийнято в серце. А є такі люди, що будуть недовольні тим. Я згідний з цим, браті і сестри. Тому, якщо навіть і хтось буде недовольний і буде дзвонити, то просьба така, щоб хоч своє ім'я назвав. Не казав, сестра чи брат, як вас звати? Це навіть і більш культурно, якщо хтось до когось позвонить і скаже, представіться, як говорить. Тим більше, що на сьогоднішній час не обов'язково, щоб хтось і назвав своє ім'я, подивився і написано, хто дзвонить. Просто для культурності запитуєш, хто до тебе дзвонить. Ми без того, кожен із нас, хто має сучасні телефони вже які, то там написано, хто дзвонить. Хай Бог нам усіх благословить і дасть нам зрозуміти слово, яке Бог посилає для нас, щоб воно торкнулося наших сердець. Я розкажу одну минуту і з половиною віршик. Це буде трошки натякувати на той момент, що я хочу сказати у своїй проповіді, на мою тему. Вона трошечки другого напрямку, але ж почти що одна та сама дорога. З кожним часом і з кожним днем приближаються люди к вічності. Но в вопросі, а що потом, проявляють предел безпечності. Що угодно волнує їх, в чому угодно проявляють рвіння. Тільки головний вопрос із других нині в страшному пренебреженні. Для рішення иных проблем люди издали собираются, много самых различных тем разбираются, обсуждаются, всем вопросам пути земном уделяют свое внимание. Но подумать, а что потом, нет ни времени, ни желания. Каждый день все дела, так их много, до бесконечности. Оглянулся, и жизнь прошла, и стоишь на пороге вечности. Жар мечтаний и прелесть грез, все исчезнет, как дуновение, и предстанет один вопрос. Тот, что ныне в пренебрежении. Только будет закрыта дверь, смолкнет голос, покой дарующий. Так реши же вопрос теперь, самый важный из существующих. Слава нашему Господу! Слава Богу. Братья и сестры, моя тема будет «Подготовка до старости».
Почти те саме, що тільки що я сказав у своєму вірші. Підготовка до старості. Цю проповідь я вже говорив. До мене, я її не так собі взяв, щоб говорити. До мене підійшли люди і попросили. Ти пам'ятаєш, ти говорив таку проповідь? Звісно, пам'ятаю. Почти всі проповіді, які я говорю, я пам'ятаю їх. Так каже, повтори ще раз. Кажу, ну, час треба, ну, за 15 хвилин я не повторю її. Кажу, хіба що трошки скорочу сюди-туди. Ні, каже, якби ти сказав все те, що ти тоді говорив. Браті і серці, не знаю. Час дуже біжить. І моя тема – підготовка до старості. Перше місце, яке ми зачитаємо, це записано у Левіт, 19 розділ і 32 текст. Пожалуйста, включіть, і ми прочитаємо. «Пред ліцем сідого вставай, і почитай ліце старця, і бойся Господа Бога твоєго, я Господь Бог ваш». Ви бачите, якщо є старці в нашому служінні сьогодні, ви бачите, яке до всіх нас слово, як ми повинні обращатися до старців? «Пред ліцем сідого вставай». Я теж сідий, але я ще не старець, браті і сестри, то просто так. Волос змінив свій цвіт. Але ж тут написано до старців, які в старості, які мають величезний опит за своєю спиною. Вони пройшли життя, вони знають, як жити, знають, як кому що посоветувати, що кому сказати. І знають, якщо їхній совет не приймають, більш-менш знають наперед, що може трапитися з тією чи другою людиною, яким вони дають добрий совет. Ось про таких старців я хочу говорити сьогодні, браття і сестри. «Пред ліцем сідого вставай». Друге місце записано у Псалмі, 70-й псалом, 9-й вірш і 18-й вірш. Включіть цей текст. «Не отвергни мене во время старості, когда будет оскудівати сила моя, не остав мене». Це Давид пише цей псалом. «Не отвергни мене в старості». Браті і сестри, чоловік Божий, який пам'ятав своє життя прошле, і ще, мабуть, багато було впереді його життя, він, будучи царем, прийшов до такого висновку, що потрібно ставати перед лицем Божим і в своїх проханнях, і в мольбі перед лицем Божим просити: «Боже, не отвергни мене в дні старості моєї». І 18-й текст там: «І до старості, і до сідини не остав мене, Боже, доколі я не возвіщу грядущому роду сили Твоєї». Браття мої і сестри, це була добра думка в цього чоловіка Божого, який просив Бога, щоб він хранив його навіть до старості. Дехто каже, що в старості не потрібно ні сили, ні здоров'я. До могили і так йдеш. Є такий вірш, можливо, хто пам'ятає. Але ж цей чоловік Божий просив Бога, щоб він зберіг його, щоб він хранив його і в старості, щоб він мав зв'язок з Богом. В його було таке бажання. Це добре бажання, це дуже добре бажання. Можливо, сьогодні оці діти, які сидять переді мною, і всі младенці від того, хто родився, вчора або сьогодні родився, нам усім потрібно готуватися до старості. Цей чоловік просив, щоб у старості Бог його зберіг. Браті і сестри, а чи знаємо ми, що до старості навіть і нам, молодим людям, треба готуватися? Коли прийде старість, і ми не будемо готуватися, нас вона застане врасплох. Кожний добрий хазяїн, як йде на полювання, він свого собаку не кормить тоді, як по дорозі йде і кидає йому шматок, щоб він підкріпився, бо тому там якусь пташку треба зловити буде, як він підійде. Він готує його до того. Так само і нам, браття і сестри, в старості ми не зможемо підготуватися до неї. Нам потрібно вже готуватися до того і бути готовим, коли вона прийде, браття і сестри. Коли ми збираємося в якусь дорогу, ми не готуємося на ходу, біжимо з чемоданом і закидаємо туди вещі. Ми готуємо це все зарання, щоб в нас не було ніяких проблем, коли нам потрібно буде вирушати в подорож. Так само і в житейській нашій подорожі цій, що ми прямуємо до Царства Божого, нам потрібно готувати себе до того, браття і сестри. І тому Єклізіаст, давайте прочитаємо Єклізіаст, 12 розділ. І перший вірш.
І помни Создателя твоєго в дні юності твоєї, доколі не прийшли тяжелі дні і не наступили годы, о которых ти будеш говорити. Нет мне удовольствия в них. Братья и сестры. Чоловік Божий пише ось це слово, і це є добра порада для кожного із нас, для кожного присутнього тут на цьому місці. Можливо, молодіж думає, це не для нас слово. Що він говорить? Ми ще тільки починаємо життя, а вже потрібно готуватись до старості. Ви знаєте, ніхто не знає навіть, чи доживе до старості. Ви знаєте, я вам приведу приклад. Ось просто буквально в прошлу середу приходить мій зять з роботи і говорить. Я сижу в офісі в себе і через вікно бачу, що заходить. Він працює у Давтауні, в такому, в банку. Він менеджер банка. І я сиджу в офісі, через вікно бачу, що підійшла дуже елегантна жінка, мулатка. Підійшла до каси, і я дивлюсь через вікно, що касірша почала плакати. І він зобразив зразу і підійшов на переріз до неї і каже, що ти хочеш. Але я побачив, що вона держить бумагу, і написано «This is robbery, give me money». Знаєте, я навіть йому казав, як ти так насмілився так робити? Вони ходять, ці всі робери ходять з пістолетами. Один неправильне движення, і ти був би вбитий. Ну він каже, я замітив, що ця жінка дуже елегантно вдіта, дуже красива жінка, і дуже культурно вдіта, і на каблучках прийшла, все. І каже, я запитую її, are you sure? Вона каже, yeah, I'm sure, give me money. Він каже, я не думаю, що тобі треба гроші. Він вступив з нею у розговор, щоб відтягнути время, бо там вже ті нажали на кнопочку, щоб міліція їхала. Ну, я пішов до сейфа, взяв гроші і дав їй. Вона підійшла до дивана, сіла, посчитала ті гроші, положила собі в сумочку і пішла. За дверами її вже зловили, звичайно. Але ж я не за те. Ми думаємо, що до старості треба готуватися старикам. Ми думаємо, що вмирають тільки старі. А сьогодні на кожному кроці нас може підстерігати смерть, яка ходить слідом за нами, браття і сестри. Ось тільки що переді мною брат говорив, що неділю перед тим його племянник віз його, а через 2-3 неділі вже його немає. Він розбився. Так буває дуже часто, особливо тут в Америці, браття і сестри. І ми повинні бути готові на всякому місці, а якщо життя продовжується, то готуватися до старості, бо старість прийде. Я не часом говорю своїм навіть дітям, слухай, я був такий, як ти, а ти будеш такий, як я. Так що послухай, що я кажу тобі. Браті і сестри, і до старості, і до сідини не остав мене Боже. І Екклезіаст пише, щоб не прийшли такі дні, що ти будеш сожаліти о них і казати, нема мені в цих днях удовольствия. Браті і сестри, це серйозне питання. Це дуже серйозне питання, коли людина, доживши до старості, каже, що нема мені удовольствия в тому, у цій старості. А та людина, яка просить у Бога і до старості, і до сідини, не остав мене Боже. Бог чує ці молитві. Один раз, другий раз, і як людина постійно молить Боже лице, щоб і в старості бути плодовитим і сочним, і щоб і в старості бути годним на всяке добре діло перед лицем Божим, то такій людині Бог помагає. Дивіться, Ісаія 46 розділ, 4 вірш. Я скорочую, браті і сестри. Немає часу. Ви бачите, що немає часу. Ісаїя 46 розділ, 4 вірш. І до старості вашей я тот же буду. І до сідини вашей я же буду носить вас. Я создав і буду носить, поддерживать і охранять вас. Ви чуєте слово обіцянка Бога? Це не я сказав, це не браття говорили. Це не хтось великий із великих цього світу сказав, це Бог сказав. І до старості, і до сідини я буду носити вас.
Я создав і буду носити, поддерживати і охранять вас. Але там вище, вище читаєте, якщо ви будете, Бог каже, якщо ви будете такі, і там Бог каже, якими, то я буду носити вас. Якщо людина не хоче слухати голосу Божого, то цього не станеться, що Бог обіцяє для всіх, для всього світу, для всіх людей і для всіх поколінь, які були до нас, і, можливо, ще будуть після нас. Це Боже Слово діє від того моменту, як це було сказано самими устами самого Господа. Воно є діюче. Він буде це виконувати, якщо ми у своєму порядку будемо виконувати волю Божу і будемо йти до того, щоб старатися виконувати все те, що Бог требує. Браті і сестри, це дуже важливо в нашому житті. Нам потрібно особливо звертати на це увагу. І хай нам у цьому Господь допоможе. Дивіться, приводив пару прикладів, і за недостатком часу нема дуже багато чого розпространятися. Дивіться, декілька прикладів про людей, які були вже у похилому віці. Але які були такі, які ми, молоді, і жили. І вони готовилися до цього. Дивіться, перший із цих, друга книга царів, 19 розділ, 34 текст. Тридцять другий візьмемо. Тридцять другий. Но Верзелій отвечав царю. Верзелій вже був очень стар, лет 80. Он продовольствовал царя в прибиванні його в Механаімі, тому що був чоловік багатий, Верзелій. 80 років було Верзелію. І далі читаємо 34-й текст. У 35-му так, там як уже Давид возвращався, і Верзелій його прийшов, щоб зустрінути, то Давид каже, що Верзелій, ти зробив, я своїми словами кажу, ти зробив дуже добре діло для мене. Іди зі мною. Я заберу тебе з собою, і ти в старості будеш обезпечений. Дивіться, що відповідає цей чоловік. Но Верзелій отвечав царю. Світло погане. Очки нові. Отвечав царю. Довго ли мені осталось жити, щоб іти з царем в Єрусалим? Мені тепер 80 лет. Различу ли хорошее от худого? Дивіться. Верзелій понімає. Він хоч старий, але він розуміє, що йому вже 80 років. І тут така ситуація, в принципі, дуже щаслива ситуація. Не кожному таке попаде в житті, щоб цар на старість приглашав у свій дом. Слухай, будеш їсти за моїм столом, слуги будуть обслужувати тебе. Слухай, хоч на старість поживеш, заживеш, як люди кажуть. Але цей чоловік розумів. Він каже до царя, слухай, мені 80 років. Я ж розумію це. Я ж понімаю, що я вже старик. Я це повністю розумію. І далі каже, це перше, він каже царю свої проблеми. Перша проблема. Во-первых, я дуже старий. І я це розумію. Друга проблема. Узнає ли раб твой вкус в том, що буду їсти і що буду пити? І буду ли в состоянии слышать голос певцов и певиц? Зачем же рабу твоєму бути у тягость, господину моєму царю? Зачем? Дивіться, яка цікава відповідь цього чоловіка. Слухай, мені 80 років, у мене така проблема, у мене така проблема. Слухай, я навіть не розлічу голоса твоїх певців і певиць. Я не знаю, чи я тую вкус цієї їжі, отих всіх яств. Я розумію, що в царя там буде багато чого, але чи я це зможу зрозуміти, розлічити той вкус? Мені вже, я вже старий. І він так якби
хоче сказати Давиду: Давид, не дуже я тебе обрадую. У мене проблеми. Ти хочеш, щоб у тебе були теж проблеми? Якщо ти, я піду з тобою, якщо ти настоїш в тому, у тебе будуть проблеми. Тому що я старий, у мене ось таке, там, я начислив п'ять таких моментів, він сказав, що, ну, мені не гоже йти з тобою. Але, каже, але, у мене є син Кімгам. А Верзелій переводиться на нашу мову «железний свідетель». І оцей, дивіться, железний цей свідетель каже: у мене є син Кімгам, то ти, Давид, візьми його з собою. Хай він з собою йде. А я не пойду. А Кімгам у переводі на нашу мову оказується це тоска. То от у старості така тоска, якщо одоліває, Давид, ти оцього Кімгама забери. А я остануся, вже доживу так, як я. У мене є що їсти, є що пити. Я залишусь тут. Ти ось цю тоску забери. Браті і сестри, духовно розуміючи про це, ми, коли ми молимося до нашого Господа, то ми маємо розуміти, що ми, хто із нас уже в старості, ми маємо це розуміти. І маємо учитувати всі оці моменти. І тільки я би побажав усім нам просити у Господа, щоб тоску забрав від нас. А все остальне, все, що є з нами, воно нікуди не дінеться. Воно прийшло з нами до старості. Просити у Бога, щоб Бог допоміг нам, і щоб ми не були, якщо в якомусь домі є старі люди, старці або стариці, просити у Бога, щоб ми не робили якогось конфлікту в домі. Ви вибачте мені за мою відвертість. Я і до молодих говорю слово, і до всіх. Це всіх касається нас. Щоб ми розуміли, коли прийде старість, щоб ми не були... А то невкусно, а то не туди... Не стільки накидали мені їсти, а то я того не хочу, а то те було вчора, а те буде взавтра. Браття і сестри, ми всі повинні розуміти, що ми йдемо до старості, нам потрібно бути готовим до цього, браття і сестри. Дав би нам Господь всім сили, щоб ми це, розуміючи, виконували перше всього волю Божу, перше всього, і в основному не звертали на те, так, то в мене нерви розтрепані, то не то. Но в старості ми повинні бути плодовиті і сочні, як в другому місці написано. І до Тимофея Павло пише, пам'ятаєте те місце писання, а старцям і старицям, і дивіться, ще требування є. Я одного разу між братями задав це питання, і один із братів каже: ну, мабуть, щоб носили хорошу одежу, щоб юбки були довгі. Кажу: браття, у них і так довгі юбки, в тих старих. Ну, що вже требувати з тої старих? Там Павло писав зовсім другу істину, щоб вони в старості і були, значить, акуратні. Знаєте, часом приходить старість, і часом проходиш, особливо по вулицях, отут в Америці, дуже багато є стариків, які, ну, безпризорні. І від їх здалеку чути, що вони давно не були в душеву, не заходили. Там апостол пише, що наставляй навіть і старі, щоб вони були акуратні, щоб вони були такі, і щоб в старості навчали молодших любити мужей, любити дітей і так далі. Ми це місце знаємо, я не буду розпространятися. Але що головне, щоб ми пам'ятали це і в старості. Ось яка наша задача. Щоб ми не були, ну, зі своїми проблемами втягуюсь для других. Верзелій це дуже понімав, він каже: слухай, Давид, остав це, не потрібно це, я ж тобі буду втягувати. Щоб з нами не було так, давайте будемо просити у Бога, щоб Бог допоміг нам у цьому. Другий, теж старець, дивіться, теж старець, навіть сліпий, на старість ослеп. А Єровоам до своєї жінки каже: піди до нього. Він колись мені казав, що я буду царом, піди до нього і спитай те і те. Приходить жінка, переоділася, ну все скрито. Ніхто нічого не може сказати. Все замаскировано. Приходить ще за дверима, а він каже:
Войди, жена Єровоамова, я грозний посланник тебе. Ви чуєте? Оце старець, який не бачить, але в духовному він дуже добре бачить, ще через стінку, ще не бачить, хто там, не чує голосу, а каже, войди, тільки почув стук у двері, войди, я грозний посланник тебе. Браті і сестри, якщо в нашому домі сьогодні є старці, і вони такі, як пророк Ахія, то вони грозні посланники на всяке зло і беззаконня, яке проявляється в нашому житті. І благодарення нашому Господу, що вони є серед нас, що вони є в наших домах, в наших церквах, що вони в багатьох моментах спиняють нас, молодих, спиняють від того чи іншого, не дають нам зробити того чи іншого. І наперед кажуть, слухай, таке й таке. Ти ще не подумав, вони ж кажуть, що може бути. Браті і сестри, це ті люди, які готовилися до старості з самої молодості, які взивали до Господа, щоб Бог допоміг їм у цьому, щоб Бог був з ними і в старості не залишив їх. Оце такі люди. Оце був пророк Ахія такий. Я пам'ятаю один момент, один брат розказував таке свідоцтво, що, значить, як було? Тож не так, як тут у нас, що є місце, вечором є місце. А тоді не вечором, не днем не було місця, як ми собиралися по домах, по стінах тікло, а ще тоді, як була весілля. То взагалі було багато гостей і стояли отак. Лавки через голови попередували, через вікна викидали їх на вулицю. І стояли всі так, як на одній нозі стояв, то на другу вже не можеш ступити, бо нема де поставити. І брат каже, що давайте, браття, ми, бо ж молоді будуть заходити, давайте ми оцю кафедру якось, може, тут поставимо трошки збоку, щоб ми поставили тут молодих, щоб було видно для всіх. А один братка, старець, стоїть, така, як? Святое місто звінуть? Кафедру? Святое місто звінуть? О, у нас не було так. А другий до його каже, брат Костя, а як же в нас було? Та в нас же ж кафедри, каже, не було. Ми за столом, за тим, що сім'я їла цілий день і всі діла робила, то ми потім застеляли скатерку і так ставали і проповідували. Як же в нас було? Ну, в нас так не було. Браті, і такі старці є, що з ними дуже багато проблем, перед людьми бувають проблеми. Хай нам Бог допоможе правильно робити висновки у всякому житті, щоб наше ставлення до Слова Божого було правильне, тоді і в старості Бог нам у цьому буде допомагати і виходити нам на зустріч. Браття і сестри, ще один старий чоловік, який був царем, любимий для всіх нас пророк і цар Давид. І дивіться, що Давид дуже багато воював, ходив на війни, побєди одержував. І написано у другій книзі царів, 21 текст і 15 вірш. І відкрилась 21, 2 царів, 15 текст. І відкрилась знову війна між філістимлянами и израильтянами. И вышел Давид, и слуги его с ним, и воевали с филистимлянами, и Давид утомился. До цього місця, браті і сестри, ніде я не читав, що Давид на війні утомлявся. Але прийшов момент, Давид думав, що ще він такий, як був вчора, як такий, як був тоді, як Голіафа побіждав, тоді, як війни перемогу отримував. Він думав, що він такий. Але старість прийшла незаметно. Він цього й навіть не ожидав. І пішов знову на війну з філістимлянами. І коли один із великанів підступив і чуть не вбив його, там написано далі, тогда і є свій, один із потомків Рехваїмових, у якого копьо було весом 300 сіклей меді, і який поясан був новим мечом, хотів поразити Давида, но йому помог Авеса, син Саруїн, і поразив філістимлянина. І потім каже весь Ізраїль, більше з нами на війну не підеш. Давид, мабуть, він тоді, до чого? То я з дитинства. Но більше з нами не підеш.
Ми не хочемо, щоб погас світильник Ізраїля. Ти один більше нас усіх тут собравшися. Ти великий чоловік для Ізраїля, а ми як вода. В другому місці там одна жінка говорила, вилитая на землю. І більше його не пустили. Но Давид думав, що він ще сильний, браті і сестри. Він не замітив, що старость підкралася. І там, в одному місці, коли вже написано, що Давид не міг согрітися, його одежами одівали і не міг согрітися. І там, ми цю історію знаємо, я не буду говорити про це. І написано далі, коли один із його синів, Адонія, воцарився, то один із священників приходить до матері Соломонової, до Авігеї, і говорить: слухай, Адонія вже воцарився, а Давид що тобі говорив? Давид казав, що син твій, Соломон, буде на царстві. А зараз що? Спасай своє життя, швидше йди до нього і умоляй його, щоб він перемінив мислі. Невже це він зробив? Невже це він не сказав для нас? Не може бути. І вони договорилися, мати зайде, а за тобою, каже, через деякий час я забіжу. І коли це пройшло, то Давид, як по-нашому казати, стрепенувся. Що ж, прийшов ось цей священник і каже: Давид, ти що, ще не можеш до цих пір нагрітися? У тебе у царстві переворота, ти тут сидиш? Що ти робиш? Ти що обіцяв? І Давид вже каже: давайте скорій мого мула, посадіть Соломона на мого мула і повезіть до священника, хай помаже єлеєм, хай виє рог з єлеєм на його голову і об'явіться для всієї землі, воцарився цар Соломон. Звичайно, це поправилося, але скільки голов полетіло з плечей із-за цієї ситуації? Там не один поплатився життям, браття і сестри. Це була ошибка Давида. Він прийшов до старості, він обіцяв, але він забув, що вже треба поміняти щось. Браті і сестри, сьогодні в наших церквах є багато таких старших людей, які думають, що без їх взагалі нічого не можна буде зробити. Да. Браття, не обижайтеся на мене, старші браття. Ну, думаю, якщо не я, ну то хто зробить? Браття, до нас робили і після нас будуть робити. І діло ніколи не стало і не стане. Бог має на кожний період своїх рабів, яким доручає і каже, що вони робили. Браті і сестри, чи ж не так? Хай нам у цьому Господь допоможе. І так, я закінчую, я вже не буду продовжувати своєї теми, я закінчую. Є в одному місці написано, що востаннє народ наглий, котрий не уважить, що старця. Востаннє народ наглий. Але там перед тим є написано, що якщо ви не будете робити те, що я требую, не будете виконувати моїх законів, не будете те, то я пішлю народ наглий, який буде говорити на другій мові, якого язика ти не будеш розуміти, і він востане оцей народ, що не уважить старця. Браття і сестри, для того, щоб життя наше було благословенне і до старості, і до сідини, будемо просити в нашого Господа перше всього, щоб він допоміг нам виконувати волю Божу, щоб він допоміг нам ходити по законах Його, і щоб він хранив нас і в старості, і коли прийде сідина, щоб він не залишив нас. Тоді ми будемо завжди свіжі, плодовиті і сочні. Хай нам сам Бог у цьому допоможе. І так, Левітів написано: «Вставай, коли побачиш ліце старця». Зараз це не в моді. Колись, як ми були молоді, як тільки заходять старші люди, ще, може, вони не старці були. Наше місце було по стінкою, або десь по проходах стояти, або перед кафедрою геть біля самої кафедри. Брат Саша часто це напоминає. Наші місця були оці. Ми вважали, що старшій людині потрібно дати місце. Сьогодні цього, можливо, не учать так молодих людей. Але ж написано у Слові Божому, що вставай, коли перед ліцом сідого вставай. Друге, і до старості, і до сідини не остав мене Боже. Будемо пам'ятати ось це. І третє, ответ на молитву.
коли ми будемо в нашій житті, в нашому житті ходити перед лицем Божим, і наша просьба буде до нього, щоб він нас хранив, то, як ми читали в Ісаїї, що і до старості, і до сідини я буду носити вас, я буду оберігати вас, я буду посилати вам свої благословення, я буду піддержувати вас, я буду охороняти вас, я буду робити все те, тому що бачу ваше серце, своїми словами говорю, бачу вашу внутренність і бачу ваше ходіння перед лицем моїм. Тому, браті і сестри, хай нам у цьому сам Господь допоможе. Йому хай буде слава повіки. Амінь. А зараз я запрошую всіх для загального співу встати. Заспіваємо псалом «Я не хочу марно часу провести». Після загального співу буде хор співати.
Thank you.
сестра Марія розкаже вірш, будь ласка, після чого брат Віктор буде говорити проповідь. Ты говоришь, что жизнь твоя с Христом, и что к Нему ведет твоя дорога. А думал ли ты когда-нибудь о том, что, может быть, и ты не знаешь Бога? В собрание ты ходишь каждый раз и славишь Бога пением свободно. А думал ли ты когда-нибудь о том, что твое пение Богу не угодно? Ты молишься, и молится твой дух. В твоей молитве сила веры дышит. А приходила ли мысль тебе в тот час, что Бог твою молитву не услышит? Ты проповедуешь, умело говоришь, сплетаешь мудрость с Божьим светом. Ты силой вдохновения горишь, но не горят сердца людей при этом. Так почему же, задаешь вопрос, так неужели тщетна моя вера? Но вспомни, друг, чему учил Христос и в чем Он дал нам образцы примеров. И если ты хоть в тайне осудил чужой поступок, или зависти взял много, или обиду в сердце затаил, то знай, мой друг, что ты не знаешь Бога. И если ты колени преклонил и молишься слезами умиления, а сам обиду в сердце затаил, тогда не слышит Бог твое моленье. И если ты Христу псалмы поешь, а в сердце нет к Нему благоговенья, то ты лишь звук бесцельный издаешь, и неугодно Богу твое пенье. О, друг, из сердца удали ты даже тени осуждения. Пускай Господь дарует тебе дни, почаще преклоняй свои колени. Кто к Господу стремится всей душой, тому лишь место в небесах готово. Сам Бог оттрет слезу с его очей, дарует место вечного покоя. Аминь. До мене приходив хлопчик, просив, я хочу віршика розказати. Будь ласка, маленький братик, заходь, він любить нас розказати вірші. Ми не можемо дітям відказувати. Будь ласка. І я дивлюся, що у нас в гостях є Тамара Цибуленко з Володією. Я знаю, що Тамара розказувала теж гарні вірші. Тамара, може, ти маєш ще теж? Тому що уїде Сакраменто і так повезе те, що в неї є. О, якщо ти маєш теж розказати, тоді ж брат Віктор буде говорити заключну проповідь нашу. Так що, Тамара, будь готова, якщо маєш вірш. Слава Богу, я хочу розказати віршика. Попросив мене мій тато, щоб йому я допоміг. Та не було в мене часу грати з друзями, побіг. Попросила в мене мама, щоб посуду я помив. Та не було в мене часу, до комп'ютера спішив. І з прохання йде сестричка, щоб з уроками поміг. Та не буду я ставати, відпочити я приліг. День так швидко пробігає, до молитви же час. Я схилився на коліна, так як часто робив спас. Вже хотів Христа просити і бажання підібрав. Але мить події днини я і соромом згадав. Всі бажання мить пропали, та отримав я урок, щоб мені допомагали. Першим зроблю я цей крок. Амінь. У
коліна і ручки зложив, Бога прощення щиро просив, за те, що в серці образу тримав і добрим батькам своїм не помагав, за те, що словами образив сестричку і витоптав діду садочку травичку, бабусі своїй невдячний я був, просив її за те, що сам вже забув. Я більше не хочу Христа ображати і хочу стосунки з ним дружні мати. Амінь. Я хотів би від щирого серця разом з вами сказати слава нашому Господу. Так багато сьогодні вже говорилося на цьому місці. Наше це Слово Боже, яке ми так любимо, воно настільки обширне, що воно ставить вимоги до кожного із нас, як до дітей, як до батьків, як до жінок, як до старців і стариць. Господь хоче, щоб ми виконували Його святе Слово. І тоді, коли ми будемо виконувати, браті і сестри, ми будемо мати успіх і зможемо принести для Господа плід. Тільки тоді, коли ми будемо перебувати в Божому Слові, тому що ми знаємо, брати і сестри, що Бог, Він дає свої вимоги для нас, щоб ми також виконували їх. Я хочу поділитися Словом Божим, яке записано в Слові Божому, перше послання апостола Павла до Тимофія, буду читати з 2 розділу, 8 вірш і нижче. І так желаю, щоби на всякому місці произносили молитви мужи, воздевая чистые руки без гнева и сомнения, чтобы также и жены в приличном одеянии со стыдливостью и целомудрием украшали себя не плетением волос, не золотом, не жемчугом, не многоценною одеждою, но добрыми делами, как прилично женам, посвящающим себя благочестию. Жена да учится в безмолвии со всякою покорностью, а учить жене не позволяю не властвовать над мужем, но быть в безмолвии. Ибо прежде создан Адам, а потом Ева, и не Адам прельщен, но жена, прельстившись, впала в преступление. Впрочем, спасется через чадородие, если пребудет в вере и любви, и в святости с целомудрием. Ми також чуємо, брати і сестри, що Слово Боже говорить і до нас, мужів, щоб ми також були на своєму місці. Наш обов'язок є теж таким, брати і сестри, щоб ми воздівали свої руки до Бога без гніву і сумніву, і щоб ми були почутими на небесах. Тому що Бог поставив нас як священниками в домах наших. Сьогодні багато говорилося за старців. Брати і сестри, я вам скажу своє почуття до старших людей. Я схиляюся перед такими людьми, тому що коли я прийшов в церкву, де я покаявся, де Господь призвав мене, то в нас у церкві було всього-навсього 6 молодих людей. А всі люди, то були і старших людей, церква була десь до 400 членів церкви, а молодих людей так було мало. Але, брати і сестри, навіть ті старці, які вже покійні, вони відійшли в вічність, їхні слова, їхні поступки по сьогоднішній день перед моїми очами. І це є ті люди, які, з яких я брав приклад.
які вчили, показували, зупиняли в чомусь брати і сестри, які по сьогоднішній день є для мене прикладом, брати і сестри, і як треба поступати, і яку віру нам треба зберегти до кінця свого життя. Написано в Слові Божому, останній розділ євреям, написано, що «помінайте наставників ваших». Помінайте наставників ваших, котрі проповідували вам Слово Божє, і взирає на кончину їх житті, подражайте вірі їх. Да, брати і сестри, ви знаєте, по сьогоднішній день, от часом мені одного разу задали питання, коли я стою на проповіді, я завжди защіпаю верхню пуговицю. І мене питають, а чому ти так? Я кажу, мене так в церкві навчили, коли я стою на проповідь, я стою не тільки перед людьми, я стою перед Богом. І мене навчили в церкві, щоб я був припоясаний, коли встаю на слово, коли встаю проповідувати Слово Боже. Щоб на це місце не виходили у порваних джинсах. Бо це місце святе, брати і сестри, де перебуває сам Господь. Коли священники виходили або входили в святе святих, то вони відчували, брати і сестри, вони готувалися зарання, щоб предстати перед Бога, бо вони могли би бути наказані, покарані за те, що вони не приготовилися до того, коли вони виходили перед лице Боже. В наш час ми повинні теж бути готовими, брати і сестри, коли виходимо за це місце говорити Слово Боже. Я читав це місце Священного Писання, мужі. Мужі повинні піднімати руки свої без гніву і сумніву. І якими повинні бути жінки, брати і сестри, чим вони повинні украшати себе. Слово Боже каже, що ви є храм Божий. Господь сказав в Слові Своєму, вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Брати і сестри, як це важно, як ми украшаємо свій сердечний храм. Які там прикраси, брати і сестри, я хочу читати далі Слово Боже. Це Луки, 21 розділ. Із перших віршів читаю. Вибачаю, з п'ятого віршу читаю. И когда некоторые говорили о храме, что он украшен дорогими камнями и вкладами, он сказал, придут дни, в которые из того, что вы здесь видите, не останется камня на камне, все будет разрушено. И спросили его учитель, когда же это будет? И какой признак, когда это должно произойти? Он сказал, берегитесь, чтобы вас не ввели в заблуждение, ибо многие придут под именем Моим, говоря, что это Я, и это время близко, не ходите вслед их. До цього місця, брати і сестри, учні звернули увагу на Єрусалимський храм. Він дійсно був украшений, брати і сестри, дуже красиво. Це була наружня форма храму. Він був украшений дорогими камнями. Він був виглядав дуже гарно і дуже красиво. І учні говорять, учитель, подивися на цей храм. Подивися, зверни на його увагу, який красивий цей храм. Але Христос сказав, що прийдуть дні, коли не останеться тут каменя на камені, все буде зруйновано. Да, брати і сестри, це наружня форма храму. Ми також іноді можемо приходити наружньо гарно одіти, прикраси і все таке інше, брати і сестри, але Господь звертає увагу на наш сердечний храм. Що у всередині нашого храму? Я прочитаю ще одне місце, яке записано в Євангелії від Луки,
6 розділ. Вибачаюсь, Євангелія від Матфію, 21 розділ, 12 вірш. І вийшов Ісус, і вошов Ісус в храм Божий, і вигнав всіх продаючих і покупаючих в храмі, і опрокинув столи миновщиков і скам'ї продаючих голубей, і говорив їм, написано, «Дом мой, дом молитви назовется, а ви зділи його вертепом розбойників». И приступили к нему в храме слепые, хромые, и он исцелил их. Видевши же первосвященники и книжники чудеса, которые он сотворил, и детей, восклицающих в храме и говорящих «Оссана, сыну Давидову», вознегодовали и сказали ему, «Слышишь ли, что они говорят?» Иисус же говорит им, «Да, разве вы никогда не читали из уст младенцев и грудных детей?» Ты устроил хвалу и оставил их, вышел вон из города Вифанию и провел там ночь. И мы бачимо, брати і сестри, цей храм, на який учні звертали так багато уваги і говорили, що він прекрасний зверху, але всередині Христос показав їм зовсім інше. Коли вони зайшли всередину в цей храм, то вони побачили там продаючих, торгуючих, міняючих гроші, брати і сестри, продаючих. І написано, що Христос опрокинув скам'ї ці і вигнав звідти цих людей. І він сказав, що дім мій, цей дім, домом молитви називається, ви його зробили вертепом розбійників. Написано, що в храмі приступили каліки і хворі, і він там ісцілив їх. Так, брати і сестри, Слово Боже каже, що боліє всього хранімого, храні серце своє, ібо із нього ісходять істочники житті. Серце наше, брати і сестри, це є місце, де живе або повинен жити наш Господь Ісус Христос. Якщо в тому храмі нашому є для нього місце, якщо, брати і сестри, ми готуємо для нього місце, брат переді мною проповідував і багато говорив про те, що треба такі проповіді, щоб нам більш доступно було. Так, брати і сестри, я згідний з цим. Але щоб чути Боже Слово, то треба, щоб у нашому храмі було місце для нього. Коли ти йдеш в дім Божий, то приготуй себе, приготуй своє серце, щоб ти був в змозі прийняти ту істину, те Слово, яке сьогодні говорить до нас Господь. Брати і сестри, я вірю в те і знаю, і не тільки віру знаю, а переживаю в житті своєму, що через кожного проповідника, який говорить із цього місця, ми можемо взяти Слово Боже для себе. Ми можемо взяти якийсь урок. Ми можемо взяти для себе якусь настанову. Бо ми віримо, що це Слово, воно живе і діюче. Але ми повинні приготувати свій сердечний храм. Так, брати і сестри, Слово Боже звертається і говорить, що, щоб жінки украшали себе не плетінням волос, не золотими уборами или нарядами, но щоб добрими ділами украшали себе. Добрими ділами, браті і сестри, бо все пройде, небо і земля пройдуть, і ця земля, вона згорить, по Слову Божому, як написано, но ми по обітниці Божій чекаємо нового неба і нової землі, на якій перебуватиме правда. Ми все залишимо на цій землі. Все те, що ми надбали, брати і сестри, все те, що ми накопили, воно останеться. Але діла наші, вони йдуть вслід за нами. Діла наші.
коли ми предстанемо перед Богом, Бог згідно діл наших, Він буде судити нас. Я би не хотів би, щоб ми були судимі Богом, але я хотів би, брати і сестри, щоб ми сьогодні поправили свій храм. Щоб ми подивилися, що в храмі нашому. Чи там є місце для Ісуса Христа? Чи там є місце для Духа Божого, для Духа Святого? Бо написано, не оскорбляйте Духа Святого, яким ви запечатані в день викуплення вашого. Не оскорбляйте. Бо цей Дух Божий, Він поселився в наших серцях. І Він хоче жити. І Він хоче вести нас. Він відкриває нам тайни Божі. Він відкриває нам багато того, чого ми до цього часу ще не розуміли. І тому, брати і сестри, я ще раз нагадую, що Слово Боже, воно звертається до нас, як до старців, до старіць, для юнош, для дівиць, для молодих людей, щоб ми готовили себе до зустрічі з Господом нашим Спасителем Ісусом Христом. Одного чоловіка запитали, яке твоє саме більше бажання в твоєму життю? Що би ти хотів би на нинішній час? Ну, що би ти хотів від Бога? А він каже і дає таку відповідь. Я хотів би завжди, постійно відчувати свого Господа в серці своєму. Це було саме краще його бажання. І він каже, я хотів би перебувати постійно в Домі Божому, де є присутній Господь. Це було його бажання, брати і сестри. І я би хотів би, щоб і наше було таким бажання, брати і сестри, щоб ми шукали Господа. Шукали. Ви знаєте, в Слові Божому написано, вкусіть і увидіть, як благ Господь. Ми іноді проїжджаємо, знаєте, в нас в селі, там, де я жив раніше, була хлібопекарня. І коли ми проходили, там такий був прекрасний запах. Ну, ми розуміємо смак хліба, правда, брати і сестри? І ми відчуваємо цей запах, але коли я не зайду в цей хлібний магазин, коли я не куплю цього хліба, коли я його не скуштую, брати і сестри, я не знатиму, який він є, смачний. Я не знатиму. Господь хоче, щоб ми не тільки говорили про Бога, але щоб ми його відчували, що він живе в нашому храмі. Це дуже важливо, браті і сестри. Це дуже важливо. Ви знаєте, іноді люди, вони сьогодні, ви знаєте, в цей час, в який ми живемо, це дуже тяжкий час. І для нас, і для наших дітей. Хоча ми кажемо, ця свобода, це дуже добре. В деяких країнах сьогодні йде війна, голод, війни, вбивають один одного. Ми сьогодні маємо благоприємний час, за що скажемо слава нашому Господу. Але, брати і сестри, каже Слово Боже, дивіться, щоб ця свобода не послужила поводом для угождення плоті. Ви знаєте, ще розкажу такий приклад. Четверо молодих людей, вони їхали в машині, і коли їм треба було повертати на світлофорі направо, перед ними якраз стала машина, тому що загорілося красне світло. І вони, ви знаєте, не витерпіли, не дождалися зеленого світла, вони виїхали на тротуар, об'їхали цю машину, повернули направо, і там недалеко стояв поліцай. І він доганяє їх, зупиняє їх і каже, що ви нарушили правила дорожнього руху. А вони відповідають, це для нас мелочі. Це для нас мелочі. Він визиває ще одну машину на підмогу собі. І коли вони почали обшукувати цих людей, то вони знайшли в них пластикові карточки, якими вони десь там біля банкомату поставили свої камери і видивлялися в людей
пін-коди. І таким чином вони знімали в людей із карточок гроші. І їх поліцаї спіймали на цьому, брати і сестри. Але про що я хочу сказати? Про те, що ми в житті своєму багато на що сьогодні говоримо, що це мелочі. Що це мелочі. Це для нас, ну, нічого не значить. Украшення, краски. Я не вправі, брати і сестри, говорити сьогодні про вашу церкву. Я є посторонній чоловік, брати і сестри, але я хочу говорити сьогодні про істину Божу, про правду Божу. Де говорилося нам сьогодні про старців, які вчили, наставляли нас, але вони не вчили нас цьому. Вони не вчили нас ось поступати так. Косиночку накласти, ми говоримо, це мелочі, це не важно перед Богом. Можна і так, можна і без цього, брати і сестри, але це не мелочі. Це для нас не мелочі. Коли ми предстанемо перед Богом, Бог спитає із кожного із нас, як ми жили, як ми поступали, як діти слухалися батьків своїх, як жінки повинувалися чоловікам своїм, як чоловіки стояли на своєму місці, воздіває свої чисті руки без гніва і сумнення. З всіх спитає. Брати і сестри, нам легко сьогодні говорити знизу на проповідників, на служителів. О, а чому так, а чому так, брати і сестри? Але я хотів би, щоб ми сьогодні кожен заглянули в свій сердечний храм. Кожний. І побачили, в якому стані сьогодні наш сердечний храм. В якому стані ми сьогодні перед Богом стоїмо. Адже нам сьогодні говорилося не тільки для старців, а говорилося про те, що ми повинні бути готовими. Сьогодні на служінні вранці, де я перебував, один брат проповідував і каже, що декілька днів назад, не пам'ятаю скільки днів, один молодий чоловік, 23 роки, їхав на фрівеї і ударився в машину. Він настільки швидко їхав, що він догнав машину трака великого, який їхав дуже, ну, медленно, помалу, і він насмерть розбився. 23 роки. Брати і сестри, так сьогодні наше життя, ми не знаємо, що чекає нас за стінами молитвенного дому. Ми того не знаємо, брати і сестри. Але Слово Боже каже, щоб ми завжди бодрствували, щоб ми завжди були готовими до зустрічі з Господом нашим Ісусом Христом. Для всіх людей. Неважно, брати і сестри, якого віку, але для всіх людей, щоб ми були готовими перед нашим Богом предстати на всякий час перед Ним. Ми будемо дякувати нашого Господа за це служіння, за Слово Його святе. Ми будемо дякувати за те, що Бог проливає ще цей добрий час для нас. Ми будемо дякувати за те, що ми маємо не тільки тілесний цей хліб, але маємо духовний хліб. Не одним хлібом буде жити людина, але всяким словом, яке сходить з уст Божих, буде жити людина. І ми будемо молитися, будемо дякувати за все Господа, брати і сестри, перевіримо свій храм, перевіримо наші відносини з нашим Господом Ісусом Христом. А Богу нашому за все хай буде слава по віки. Амінь. Ми дякуємо Тобі, Господи, слава Тобі. Хвала Тобі, Господи, Ти достойний слави, Ти достойний подяки, Боже. Ми прославляємо Тебе, Боже Ісус. Дух Святий, алілуя, раміне гемпарайден, раміне гітарабідичаудес, Господи. Боже, благослови нас, укріпи нас, Господи. Ми живемо в цей тяжкий час, лукавий і обманчивий. Господи, але ми звертаємося до Тебе. Ми просимо, благослови нас. Благослови цю церкву, благослови служителів,
Благослови тих, які воздівають свої чисті руки до неба святого Раміне Гейден, Арбада Ребедечайнес, які стоять в проломі за цю церкву. Господи Боже, благослови Раміне Гемпарайден, Раміне Чайда Рабіде Гетулайдес, Храману Гітара Біде Скемен. Боже, ми йдемо до Тебе, просимо, благослови Раману Готармантус, Рбаду Раміне Гетула Манечан'я. Благослови, Господи, і торкнися кожного серця, даби ми сьогодні провірили свій храм. Господи Боже, що там є в храмі сьогодні? Чи там є місце для Тебе, Ава Отче? Господи, чи там є Твоє жилище, де Ти живеш, Господь? Ава Отче, Раміне Гетера Ванечан'я. Господи, веди церков Твою, направляй Раміне Гетера Мінечаудес і благослови рукою Своєю Раміне Гейден. Раміне Гітера Манечайден, Ава Отче, Раміне Гітер Майден, Раміне Чайде Глайдес, благослови, Господи, і укріпи Святим Духом, Храмане Раміне Гітелайден, Храмане Рибіне Скебеде Лаудес, хвала Тобі і слава, Господи, хай прославиться ім'я Твоє, хай звеличиться, Скеребеде Раміне Гейден. Господь наш і Бог наш, стоячи перед лицем Твоїм, Господи Боже, ми дякуємо Тобі за цей добрий час, який ми маємо сьогодні. Ми дякуємо, Господи, за всіх людей. Ми дякуємо, Господи, за старців і стариць. Ми дякуємо Тобі за наших наставників, Господь. Ми дякуємо Тобі за служителів, які сьогодні стоять на стражі, воздівають свої чисті руки, Господи, стоять в проломі за народ Твій. Я дякую Тобі, Боже, за батьків, які сьогодні стоять в проломі за сім'ї свої, Господи Боже, які стоять на стражі серця свого, даби милість Твоя і благословляюча рука Твоя, вона була надалі над нами, Господи, слава Тобі. Я дякую Тобі, Боже, що ми маємо такі прекрасні служіння. Я дякую Тобі за всіх братів, Господь, які говорять Слово Боже. Це є Твої труженики. Вони засівають ниву Твою, Господи. Боже, вони сьогодні трудяться перед лицем Твоїм, і труд їхній тщетен. Я вірю в це, Боже, слава Тобі. Господи, я дякую Тобі і за діточок, які сьогодні виходять і розказують вірші, співають. Господи, які також тружениками є в церкві Твоїй, святій, хвала Тобі. Господи, Боже, я дякую Тобі, Господи, що Ти вселив в серцях наших, Господь наш і Бог наш, Ава Отче, нам не треба їхати в Єрусалим на поклоніння, нам не треба їхати в Юдею, Господи, бо Ти живеш в серцях наших і на всякому місці, Господи, істинні є поклонники Твої, вони будуть поклонятися Тобі в Дусі і в істині, хвала Тобі, Боже, Ісусе, хай буде прославлене ім'я Твоє, Господь наш і Бог наш, це сьогодні Ти дав цей благоприємний час, Господи, для того, щоб ми заглянули в свій сердечний храм, щоб ми сьогодні там приготували місце для Тебе, Господи. Ти хочеш там бути, Ти хочеш там бути повним хазяїном, не тільки в служіння, коли ми приходимо, Господи, але завжди і постійно, на всякому місці. Ти хочеш бути в нас, Господь, Ти хочеш вести нас і охоронять, і благословлять. Ми всі в Твоїх руках, Господи. Благослови цю церкву, благослови служителів, благослови народ Твій, Господи, всю Вселенську церкву благослови. Ми молимо Тебе і просимо, Ти, Христос, скоро прийде за церковою своєю. Господи Боже, Ти скоро прийдеш, і Ти сьогодні хочеш приготовити церкву Твою, приготовити дітей Твоїх, щоб сьогодні, Господи Боже, ми сьогодні були чистими і чесними перед лицем Твоїм. Господь, я прошу, молю Тебе, благослови.
благослови кожного із нас. Поможи нам, Господи, час нелегкий для нас і наших дітей. Господи, Боже, так потрібна святість і чистота для народу Твого, Боже, для кожного із нас. Поможи, Господи, Боже, і благослови, щоб ми мали таке серце, Господи, яке було в Тебе, щоб ми могли прощать, вміщать, Господь, остальних людей, Господь, дорогий. Боже, праведний, я прошу, благослови, благослови народ Твій, Боже, ми нуждаємося в Тобі, самі ми, просто люди, Господи, наші сили, вони ограничені, але, Господи, надіючися на Тебе, вони обновляться в силі, алілуя, Господи, кожен час, кожен день, у молитві, при читанні Слова Твого, наші сили обновляються, Господь, ава Отче, в общенні з Тобою, благослови, Господь, благослови народ Твій, церковь Твою, ми молимо Тебе, просимо за все, прийми подяку, наш вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий, амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукав. Бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Ми дякуємо Господу за сьогоднішнє служіння. Бог нас рясно благословив. Читаю 133-й псалом. Благословіть нині Господа всі раби Господні, стоящі в домі Господнім во время ночі. Воздвигніть руки ваші, святилище, і благословіть Господа. Благословіть тебе Господь Сіона, сотворивши небо і землю. І 134-й псалом. Хваліть ім'я Господа, хваліть раби Господні, стоящі в домі Господнім, во дворах дома Бога нашого, хваліть Господа, ібо Господь благ. Слава нашому Богу! Сьогодні ми мали прекрасні служіння. Було багато проповідів, багато настанов, було немало облічень і зауважень, але основна, або одна з основних покликань, богослужіння дома Господнього, це благословляти ім'я Господа. Це славити ім'я Господа. І я думаю, на цьому місці ми також славили ім'я Господа. Ми благословляли Господа, хвалили ім'я Його. Слава Йому. Ми будемо молитися за потреби. До нас прийшла одна записка. Бажаю, щоб помолились за мій переліт до України та назад, щоб Господня рука хоронила та супроводжувала мене. Дякую, сестра Люба. Ми помолимося також за Ростіка Лаца. В нього температура висока, і є таке прохання, щоб церков помолилася, щоб Господь здоровив його. Ми також будемо молитися за Віктора Панасовича, нашого пастора церкви, щоб Господь здоровив його. Ми вже заскучилися за ним, якось не вистачає його. Хотілося б, щоб він був із нами в богослужінні. Можливо, хтось із вас з місця має якусь потребу, нужду. Будь ласка, можете сказати. Давайте встанемо для молитви. Брат Іван буде від'їжджати на Україну і помолимося, щоб Господь благословив його подорож. Слава тобі, Господь. О, рабала-балака.
Благословений наш Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, ми дякуємо Тобі за це служіння, ми дякуємо Тобі за ранкове служіння, ми дякуємо Тобі, Господи, за проповідь Слова Твого, яке є живе, яке є діюче, Господь, слава Тобі. Я дякую Тобі, Господь, що ми мали можливість, як на ранковому, так і на цьому служінню, благословляти ім'я Твоє, хвалити ім'я Твоє, Господь, тому що до цього Ти покликав свою церков, щоб в домі Твоєму славилося ім'я Твоє, щоб ім'я Твоє було піднесено, щоб ім'я Твоє було превознесено. Господь, також ці потреби, які були заявлені на цьому місці, це записка сестра Люба, яка буде їхати на Україну, Господь, храни її в дорозі, дай їй благополучно, Господь, приїхати туди, перебувати там і вернутися, Господь, назад, благослови її. Також брата Івана, який також буде їхати, я думаю, з місіонерською подорожу на Україну, благослови його, його поїздку, його працю, його служіння, Господь, використай його для слави Твоєї. Нехай через його життя служіння святиться ім'я Твоє. Розцікала це, Господь, ми молимо Тебе, ми вже молилися, але ще молимося про нього, Господь, вздорови його, ісцели його, Господь, від цієї високої температури, Господь, яви милость свою, яви ісцеляючу руку над ним. Ми вже багато часу молимося про нашого пастора Віктора Панасовича, Господь, але знову ми приносимо його перед лицем Твоїм, Господи, виздорови його. Дай йому здоров'я, яви милость свою, яви свою благодать. Він є благословінням для нашої церкви, він потрібний для нашої церкви. Господь, ісцели його, вздорови його, Господь, щоб ця хвороба, яку він мав, не мала негативних наслідків на його життя, на його здоров'я. Ми просимо тебе, Господь, також про інші потреби, які є в дітей твоїх на цьому місці, про які не заявляли, Господь, але вони є в нас, в наших сім'ях. Почуй, Господь, і дай відповідь, нехай всьому святиться ім'я Твоє. Ми благословляємо ім'я Твоє, ми хвалимо ім'я Твоє, Господь, тому що Ти достойний слави. Дякуємо Тобі за це служіння, дякуємо Тобі, що Ти дав нам можливість і нашим дітям бути у цьому прекрасному місці, у домі Твоєму, і поклонятися Тобі, святому імені Твоєму, Господь. Тому розпусти нас миром, благослови нас, Господь, ці будні дні, Господь, поможи нам жити свято, угодно перед лицем Твоїм, оберігай нас на дорогах, коли ми їздимо на транспорті, Господь, від аварій, від нещасних випадків, Господь, на роботах наших, бережи нас, Господь, хай охорона Твоя, хай благодать Твоя, хай благодіюща рука Твоя оберігає нас і наших дітей, ми віддаємо себе в руки Твої, нехай у всьому буде прославлене Твоє ім'я, ім'я Бога Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Благодать.